Коли ми приїхали в своє село і повернули до своєї хати, щоб відкрити ворота і зайти в двір, із-за угла вилетіла машина легкова на дуже великій швидкості, і я побачила, що вона прямо летить на мене, а потім я вже не побачила нічого, крім того, що навколо мене стояло дуже багато людей, серед них сусіди, і всі кричали: «Не вставай, не вставай, тобі не можна». Він нам повністю зіпсував життя. Повністю. Чоловік мій зараз каліка, він правою рукою нічого не може підняти. Я людина, маю групу інвалідності, я теж не можу піднімати ніяких, ну, робити тяжких робіт. І вважайте, що в такому віці, після 64 років, ми залишилися практично самі своїм горем, своєю бідою, своїми проблемами. Відскануй його.